8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Косянко. Доброго ранку. Один український військовий загинув на сході країни минулої доби. Ще 3 бійців поранено. Також у результаті обстрілу травми отримав 68-річний чоловік, повідомляють у штабі операції Об'єднаних сил. Незаконні збройні формування здійснили 16 обстрілів позицій українських захисників. Саміт Україна-ЄС сьогодні стартує у Києві. До столиці приїхали президент Європейської Ради Дональд Туск і Європейської комісії Жан-Клод Юнкер. Із найвищим керівництвом держави обговорять реформи, подальшу євроінтеграцію, а також безпеку. Говоритимуть і про ситуацію на Сході та в Азовському морі. Дональд Туск приїхав до України напередодні і вже відвідав станицю Луганську. Одна людина загинула та ще одна зазнала тяжких травм внаслідок падіння легкомоторного літака на Полтавщині. Він упав на поле пшениці у селі Плехів. За даними поліції, на борту було 2 місцевих чоловіків. Пілот загинув на місці. Постраждалого доправили до лікарні в тяжкому стані. Причини аварії наразі з'ясовують. Закарпаттям пронісся буревій. У селі Сюрти шквальний вітер позривав дахи та повалив дерева, гнув та зносив металочерепицю, паркани, подекуди обвалили стіни будинків. Ураган пошкодив електричні стовпи, а в Ужгороді через зливу затопило центральні вулиці міста, автовокзал та переїзд під залізничним мостом. Там буквально потонула машина. Країні потрібна нова пенсійна реформа. Про це заявив співголова партії «Опозиційна платформа за життя» Юрій Бойко під час свого візиту на південь України. Він вважає, що перерахунок пенсії провели несправедливо. Найменш захищені громадяни отримали мізерні надбавки. При цьому деяким іншим категоріям пенсіонерів збільшили виплати у кілька разів. Тому що що произошло? 600 тисяч людей, пенсіонерів, у яких пенсія 1500 гривень, они после этой реформы получили доплату 50, 60, 70 гривен. А люди, у которых была пенсия 4000 гривен, они получили 8000. И вот еще больше разделили страну, появилось неравенство. Поэтому первая задача – это убрать этот страховой стаж, который на самом деле завуалированный стаж увеличения пенсионного возраста. І повисить пенсію тим, хто не получає твою мінімальну. Комітет парламентської асамблеї ОБСЄ схвалив проєкт резолюції проти Північного потоку 2 та Турецького потоку. В документі йдеться про те, що ці газогони збільшують залежність країн Європи від єдиного джерела енергоресурсів – Росії, що негативно позначиться на стабільності в Східному регіоні. За планами, Північний потік 2 щороку транспортуватиме близько 55 мільярдів кубометрів російського газу через Балтійське море до Німеччини. Противники проєкту – Польща, країни Балтії, Україна та США – стверджують, що новий трубопровід збільшить залежність ЄС від «Газпрому», який уже постачає третину газу до Євросоюзу. У Казахстані заарештували сотні потенційних учасників антиурядових мітингів. Затримання провели по всій країні в місцях, де планували зібратися незгодні з режимом чинної влади. За словами активістів, правоохоронці хапали усіх, хто траплявся на їхньому шляху. Вийти на протести в день столиці громадян закликав політик Мухтар Аблязов, а сам він живе за кордоном. На батьківщині він засуджений до довічного ув'язнення, а його рух «Демократичний вибір Казахстану» визнано екстремістським. Нагадаю, у березні президент Казахстану Нурсултан Назарбаєв після 30 років правління оголосив про відставку. На виборах переміг його ставленик Касим Жомарт Токаєв. Нові сутички мітингувальників з поліцією Гонконгу. Десятки тисяч протестувальників пройшли маршем через найпопулярніші туристичні місця. Зіткнення почалися, коли активісти спробували прорвати поліційний кордон. Заворушення в Гонконгу не вщухають упродовж кількох останніх тижнів. Жителі в автономії обурили наміри урядовців ухвалити закон про екстрадицію злочинців до материкового Китаю. Люди впевнені, що це відкриє шлях до репресій над противниками політики чинного уряду. Потужний землетрус колихнув індонезійське узбережжя. Епіцентр підземних поштовхів магнітудою 6,9 розташовувався у морі за 133 кілометри від густонаселеного міста Тернате. За попередню інформацію, минулося без жертв і суттєвих руйнувань.
Через вимкнення електрики у Венесуелі зупинилися два найбільших нафтопереробних заводи. Блекаут стався на півострові Парагуана, де розташовані підприємства. Нафтопереробний комплекс Парагуани є третім у світі за потужністю і найбільший в західній півкулі. Попередня серія блекаутів сталася у Венесуелі у березні. Тоді влада країни заявила про кібератаку та звинуватила у ній США. Deutsche Bank планує скоротити п'яту частину своїх співробітників. Без роботи ризикують залишитися до 20 тисяч працівників фінустанови по всьому світу. Таке зменшення штату передбачає радикальна реорганізація найбільшого банку Німеччини. У Deutsche Bank вже багато років борються із занепадом. За останній рік акції фінустанови упали на чверть. Підкосила стабільність і низка скандалів, зокрема про відмивання коштів. Німецький археолог готується подолати Чорне та Середземне моря на очеретяному човні. Так Домінік Герліц та його однодумці хочуть показати, де саме пролягали морські торговельні шляхи ще за часів фараонів. Протяжність мандрівки – 3 тисячі кілометрів. Човен Абора-4, виготовлений за давніми технологіями, стартує з болгарського порту Варне і має пройти Босфорську протоку і Дарданели. Зупиниться на острові Крит і у єгипетській Олександрії. Експедиція вирушає у подорож у серпні. Для Герліца це вже четверте очеретяне судно. На трьох попередніх він ходив по Середземному морі і навіть через Атлантику. Елітний агробізнес. На Буковині подружжя відкрило ферму равликів. Тут не тільки проводять екскурсії, а ще й пригощають. У господарстві побували наші кореспонденти. Розводити равликів колишня вчителька початкових класів Оксана Юськів почала 2 роки тому. Пригадує, так і з чоловіком захопилися ідеєю розведення молюсків, що їздили на ферми, вивчали технологію і врешті закупили перше так зване маточне стадо. Оцей малесенький, він тільки вилупився з ікри. Цим вже є десь місяць, оцим двом. Ну і це вже дорослий, це їхній мама, скажімо так. Ферма складається з кількох приміщень. В цій будівлі равлики розмножуються і відкладають ікринки. Обидва відкладають ікру, залазять в цю землю сюди, в горшечки. Не в будь-яку землю вони залізуть, треба, щоб була спеціальна суміш цієї землі і щоб вологість була в землі відповідна. Далі молюски відправляють на поле. Тут вони пасуться спеціальним сортом ріпи. Саме в цій рослині містяться всі необхідні для равлика мікроелементи. Дають слимакам і спеціальний корм. Вони собі на кожному листочку сидять і їдять. Це для них вітаміни. От можна зірвати будь-який листочок. Ось такі равлики вже на даний час. Плантацію з равликами регулярно поливають та очищують. Аби молюски не замерзли, їх час від часу відносять до парника. Дивіться, бачите, під такими щитами вони ціле літо ростуть, ці равлики. Зручно для того, щоб годувати їх зверху на щитах. Коли равлик досягає піврічного віку, його можна їсти. М'ясо молюска багате на вітаміни та амінокислоти. А при регулярному споживанні равликів покращується пам'ять, знижується рівень холестерину в крові. У мене тиск дуже високий був. У мене був 220 тиск верхній. Є сліп, просто сліп. Я почав їсти досить багато. І слава Богу, зараз не п'ю таблетки. Готує равлики господиня за власним рецептом. Я сьогодні зробила з абрикосовим і смородиновим соусом. Скуштуєте. А так взагалі-то готую по-буковинськи з бринзою, сметанкою, з часником. Всі, хто їдять, всі кажуть, що дуже смачно. Скільки на фермі равликів, господарі достеменно не знають. Лише зізнаються, їхня робота важка та клопіткача, потребує постійних зусиль. Та попри це, свою справу подружжя Юськів планує розвивати і удосконалювати. Ольга Поламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал Інтер, Чернівецька область. У Парижі показали новонароджене жирафиня. Довгошиє маля має зріст 1 метр і 63 сантиметри. За словами наглядачів, воно здорове та бадьоре. Це велика радість для працівників звіринцю, адже розмноження цих тварин у неволі досить складна справа. Дитинча належить до рідкісного виду жирафів кордофана, яких у природі залишилося менше, ніж 1500 особин. Наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.